Постраждав чоловік та побито житло. Ніч для Нікопольщини знову була неспокійною. Тривога попереджала про небезпеку артобстрілу з боку тимчасово окупованого енергодару 10 годин. І без атаки не обійшлося. Окупанти вгатили по Нікополю з важкої артилерії та дронів. У місті понівечені 11 приватних будинків, 9 господарських споруд, газогін та лінія електропередач. Також є руйнування і на одному з промислових підприємств міста. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Через обстріли постраждав один чоловік, йому 32 роки, зараз він перебуває в лікарні.